Вітаю! В ефірі програма «Вічнавіч». Оперна співачка з абхазьким корінням. Її творча зірка засвітилася у столиці України. Але волею долі живе і співає у Хмельницькому. Саме тут, як солістка обласної філармонії, стала заслуженою артисткою України. За свій професіоналізм і талант вона удостоєна обласної премії імені Тараса Шевченка. Тож, вітаємо у нашій студії Фатіма Чергіндзія. Вітаю. Почнімо, напевно, з того, що ви родом з сонячної Абхазії. Там свої пісенні традиції, своя пісенна спадщина. Поділіться найяскравішими згадками з вашого дитинства. Можливо, є якась улюблена родинна пісня, яку виконували. Дякую за запитання. Хочу розказати про фольклор Абхазії. Витоки абхазької народної музики – сягаю далекого минулого. Абхазський музичний фольклор зберіг і проніс через віки свої споконвічні риси і особистість. Це призвело до того, що виник свій стиль і яскравий характер пісенної народної творчості. Саме архаїчний жанр – це мисливські пісні. Абхазський фольклор має чимало пісень-гімнів, які присвячувалися покровителям лісів, полювання Ажвейпша і Айярк. Ці мисливські пісні співали напередодні полювання і з проханням до божеств послати їм удачу. А при поверненні з полювання в подяку звучала пісня. Спочатку ці пісні звучали без слів, а потім згодом вже з'явилися тексти до цих пісень. А мисливські пісні виконували виключно чоловіки. Жінки не мали на це права. Я пам'ятаю, що з дитинства мені подобалась пісня «Скелі». Це історія про двох братів-близнюків, одному з яких довелося грати цілу ніч на абхазькому народному інструменті «Ачерпин», це абхазька сопілка, щоб не дати заснути і впасти в прірву своєму братові, який застряв на скелі. Ось я можу трошки наспівати її так голосочком. О, рарира, варадари. Також в фольклорі пастуші пісні. Це коли пастухи вважали, що вони були винахідниками самих абхазських інструментів. І що під звуки саме пісні гудівлі стада, що худоба краще їсть і дає багато молока. А також ці пісні лікували людей, лікували самих пастухів. Вони відвлікалися від биту, від всього. Мріяли, можливо сказати. Є героїчні пісні. Це звучить цикл пісні про поранення. Є весільні пісні, тобто побутові, де урочисто під пісню Уарейрада наречена входить в будинок свого нареченого. Вже коли
на весіллі, на пишному бенкеті звучали весільні пісні. Ну, є пісні про махаджирство, коли ще в 19 столітті у результаті російської політики на Кавказі саме, до Абхазії прийшлося абхазцям насильницько емігрувати до Туреччини. Це називається махаджирство. І є така пісня, яка свідчить про це. Нещасна мати, яка пливе на судні, тримає в руках свою мертву дитину, годує її і співає її пісню колискову, щоб не викинули дитину за борт. От є такі пісні. І це з дитинства, знаєте, сльози мого народу. І вони так прониклися, що я і в стінах нашої філармонії співала багато разів цю пісню. Думаю, далі співати, щоб показати, що це було і що цього забути неможливо. Ціла історія в піснях. А як виявили свій талант співати? Де вперше заспівали? Хто це почув? Я думаю, що це з самого дитинства. Це вже всі знали, що я оберу цей шлях, тому що більше за всього це виходило в мене. А поки всі ходили в садочок, я не ходила чомусь в садочок, я не знаю. У нас багатодітна була сім'я, може ми разом спілкувалися, грали разом. Поки всі були в садочки, я придумала ігри і зустрічала всіх новими іграми. Ставила сцени, будівлю таку і запрошувала всіх в глядацьку залу. Так народилася мій спів. Ну, обмінювалися піснями. Ось, в школьному хорі співала, в шкільному хорі співала пафосні радянські пісні. І з репертуару Софії Ротару мені дуже подобалися пісні, я пам'ятаю її дуже добре. Ну, голос був сильним, таким проникав в душі людей. І пророчили, що буде сильний голос і що треба навчатися в вищому закладі. А коли стало питання, куди обирати навчатися, їхати навчатися, ми з батьками обрали саме Київську консерваторію. Я писала і в різні консерваторії, і в Московську, і в Бакінську, і Санкт-Петербург, але ми з батьками обрали саме Київську консерваторію. Я не шкодую, на моєму шляху чимало відомих співаків, які мені подобалися. Це Євгенія Семенівна Мірошніченка, і Євдокія Колесник, і Костянтин Огнєвий, і дуже багато відомих голосів. Коли потрапили у Київську консерваторію, це зовсім інша країна. Згадайте, як тоді вчили мову? Що вас тут найбільше вразило? Що було важко? Що сподобалося одразу? Спочатку мені дійсно було важко влитися в наш студентський колектив. Вони були зовсім, ми зовсім різні. Наше виховання від виховання українських дівчат і хлопчиків було різне. Чим? Я не звикла, коли мене обіймають. Нас просто заборонено. Здалеку нас просто не прийнято було якісь там речі говорити, які зараз я просто сприймаю добре. Це як норма, можна пошуткувати. Раніше була дуже така серйозна дівчинкою. Ну, я думаю,
що мене студенти приймали такою, яка я є. І вчилися ми одне в одному. Я їм показала, що коли входить старша людина, треба привставати. І це було дійсно, коли заходив вчитель вже в клас, що всі стоячи готові були до уроку. Виховали їх. Виховали, так. Костянтин Огнєвой дуже хвалив мене, тому що дякував, що саме обрала Київську консерваторію. Сказав, що якщо українська Марія Калас прийде на іспити, то, звичайно, ми оберемо її. А так, ви нам подобаєтеся, ми хочемо, щоб ви в нас навчалися. Ну, здавала я іспити, дуже добре здала. І співала свою абхазький романс, вірніше не свій, а на композитора Рождєна Гумба. Проникливо заспівала і прийняли мене в консерваторію, за що я вдячна дуже. А мову довго вчив? Мову вчу і зараз. Це треба розвиватися, постійно читати. Якщо я не відкрию книгу, то певно ти забудеш. З донькою багато літератури читала різних письменників, поетів, вчу наїзусть поезію українську. Ну, мені подобається Франко. Тарас Шевченко і Франко. Згадаємо ще про той період, коли ви почали вже відбулися як артистка на сцені музичного театру для дітей та юнацтва. Там ви вже не тільки співали, а й ще й грали роль. Чи було важко це сумістити і спів, і акторську професію? Звичайно, коли ти співаєш цілу оперу, то важко зосередитися, не забути слова. З якої куліси виходити на цю дію? Які репліки можна произнести? Багато сил уходить на навчання, на вивчення матеріалу. І, звичайно, на сцені, коли в тебе все виходить, то і глядачу подобається. А волею долі ви потрапили за сімейними обставинами до нас, до Хмельницького. Тут ви ж завдяки своєму співу стали візитівкою нашого міста. Згадайте такі найяскравіші ваші виступи. Де вони відбувалися? Саме перший мій виступ взагалі в місті Хмельницькому відбувся в Хесетбешті. Мене запросили співати під фортепіано. Ну, концерт пройшов на ура, і чомусь напророчили, що я буду працювати в місті Хмельницькому. Ми будемо просити Бога, щоб ви жили у нас, щоб працювали тут. Я не знаю, чия молитва була, але так і сталося. Чоловік мій приїхав працювати в Хмельницький. Я тоді стажувалася в Маріїнському театрі. І сказала, досі треба, сім'я має бути повною. Чоловік і жінка мають жити разом. Приїхала, влаштувалася в нашу філармонію. І теж не шкодую. Знаєте чому? Тому що в нашій філармонії можна співати все, що відходить від твого серця. На сьогоднішній день я можу співати і патріотичні пісні, що я дуже люблю, і цілий цикл пісень у мене є, і записано дуже фонограм багато, які я виконувала на початку війни і зараз виконую. І на днях Конституції, і на днях молоді, і в парку, і в будинках культури, і в самій філармонії, і в костелах в місті Бучичі, і про
Різні сцени є, так? Різні сцени. Ну, я хотіла сказати про волонтерську роботу, що дуже багато. Я і моя донька даємо концертів волонтерських, благодійних в місті Вучичі і під орган, і під рояль. І з оркестром співаємо. Це для підтримки наших військових, так, постраждалих наших військових, від війни, так? Для переселенців також. Ну, а академічна музика, коли ви відбулися вже на сцені як така серйозна артистка, чи довго цьому довелося вчитися і чого вимагає такий жанр від артиста? Жанр вимагає постійної праці над собою. Якщо тиждень не поспіваєш, то треба вже шукати ці місця, які були напрацьовані. М'язи повинні працювати, як в спорті. Якщо я не поспівала тиждень, я можу, ну, наприклад, послухавши арію відомої співачки, твої м'язи вже підлаштовуються під спів. Більше про репертуар. Є у вас така пісня, за якою вас впізнають вже? І розкажіть про те, що ви також пишете самі пісні і виконуєте їх на сцені. Так. Дуже люблю український репертуар, українську народну пісню. Мої улюблені пісні – це «Ой, не світи місяченьку» і друга Анатолія Косанатольського пісня. Про свої пісні згадайте, які. Коли почалася війна в Україні, я вже знала, що додому потрапити буде важко. Цей стан, який зараз, не можу передати. Мені хотілося співати про маму. Мені хотілося згадати її обличчя, її виховання, розмову з нею. До мене виникла пісня така на вірші нашого сучасного абхазького поета Айнара Читанави. Коли записувала вже готову пісню, не могла проковтнути і повітря, і от на одній сльозах проспівала цю пісню. Там, якщо вона прозвучить в ефірі, то прямо відчується, що одні сльози були. Я маму не бачила 3 роки вже. Важко, знаєте, як важко. Коли ти не можеш насолодитися своєю природою, побачити своїх людей. А тут абхазці є, але я щось з ними не спілкуюся. Друга моя пісня, більш позитивна, про Абхазію на вірші мого тата, якого немає зараз в моїй сім'ї. Але чомусь, от мама... Я за маму переживаю, плачу за неї, вона жива. А от за тата чомусь я постійно радію. Знаєте чому? Тому що він якось так от, його риси в мені. Я говорю інколи його фразами, його посилом, його голосом. Ну, певно, це просто рід настільки дав таку силу мені, що через батька я можу творити, я можу говорити, можу співати. І ця пісня теж, якщо прозвучить в ефірі, вона розкішна. Там відеокліп, там показано моє місто, Ткварчал, де я народилася. І пройшло моє дитинство. Гори, море. Тож, зараз ми послухаємо в ефірі ці пісні, подивимося на вашу батьківщину. Так. І сподіваємося, що ви вже незабаром повернетеся у свій рідний дім і зустрінетеся з близькими. Так.
Продовжимо про те, що ви вже за роки життя в Україні стали справжньою українкою. І це видно і на сцені, в ваших ролях. Зокрема, в ролі Одарки в опері «Запорожець за Дунаєм». Розкажіть і про українські традиції. Чи якісь перейняли в свою родину? Чи щось відтворюєте в сім'ї? От, чи, можливо, якісь пісні українські співаєте? Звісно, в сім'ї співаю українські пісні, тому що я навчаю співу свою донечку. Вона навчається в музичному коледжі імені Владислава Зареби. Ціла низка пісень, романсів і старовинної музики, і української музики. Знаєте, свята поєдную. Чомусь я порівнюю наші свята з святами українськими традиціями. Якщо говорити про традиції, то одразу чомусь виникає думка про кухню української страви. Звичайно, я готую і борщ, вареники, я чесно признаюся, я зараз не, мене не вистачає терпіння. Ось, абхазьку кухню готую. Це соус горіховий. Ось. Частуєте своїх гостей. Частую своїх гостей абхазькою кухнею. Ну, за свою таку гарну вдачу на сцені, за артистизм, за гарний голос, ви стали заслуженою артисткою України у 2011 році. Чого вимагає від артиста такий статус? Відчули якийсь на собі обов'язок, можливо, більшу відповідальність за свою роботу? Правильно говорите. Я
даю багато концертів. Я вважаю, що я приклад для молоді, що постійно треба йти вперед, познавати багато музики, виконувати і німецьку музику, і французьку, українську теж. Нещодавно в методичному центрі відбувся фестиваль національних меншин. Я взяла участь, співала теж свої абхазькі пісні. Так поєднали дві культури, українську так. І вашу рідну. Так. А от чи важко зараз чимось здивувати глядача? Бо в такому світі глобалізованому здається, що люди вже все бачили, вже все чули. Як привернути увагу глядача? Ви знаєте, ми робимо своє діло, а той глядач, який приходить на наші концерти, він завжди є. Знаєте? І скажіть наостанок, чому радите приходити на концерти живої оперної музики, академічної музики? Коли грає симфонічний оркестр, симфонічний оркестр – це окремі інструменти, це живі справжні емоції. Треба ходити на концерти, які зціляють душі. Ми вам дякуємо, пані Фатімо, за таку відверту розмову, за ваш талант, за ваші пісні. Бажаємо вам ще більше шанувальників в різних куточках світу, щоб ви вже повернулися до свого дому, відвідали рідних, потім знову до нас приїхали. А глядачам бажаємо усього найкращого, до наступних зустрічей. Ах, ти ж вира!
губш цераса з гуква, сахчахует апсенра. Абриал пысылшу и ахяла сара.